4 мільйони на допомогу військовим. Таку суму виділили обласні депутати на потреби кіровоградських військовослужбовців. Проголосували обранці за підтримку хворих на ниркову недостатність. Тривала сьогоднішня сесія майже 4 години. Як голосували депутати, розкаже Інна Примак. Спочатку депутати обговорили події, що відбуваються на сході країни. Голова облради Олександр Чорноіваненко інформує, з початку військових дій поранено 3 наших земляків, 4 загинули. Завтра в обласному центрі прощатимуться з 29-річним кіровоградцем, військовослужбовцем 3-го полку спецпризначення Юрієм Власенком. Пам'ять загиблих депутати вшанували хвилиною мовчання. Тому обранці обговорювали програму підтримки 17-го та 34-го батальйонів територіальної оборони. Запланували виділити 3 мільйони на потреби військовослужбовців. Переконана, що це одна з найважливіших програм за всю депутатську каденцію, яку ми можемо прийняти. І впевнена, що сьогодні, натискаючи на кнопку «За», з нами буде натискати цю кнопку «Мільйонна Кіровоградщина». Від депутата Миколи Корецького прозвучала пропозиція збільшити суму допомоги. Якщо хтось зараз не натисне кнопку «За», вважайте, що ви приймали участь у вбивстві тої людини, яка буде без бронежилета. Але в мене є ще й доповнення до цієї програми. Виділити окремою строкою програми 1 мільйон 117 тисяч. Після обговорень обранці підтримали пропозицію. За те, щоб дати 4 мільйони військовим, проголосували 57 депутатів. Така ж кількість згодилась виділити понад 1,5 мільйони гривень на лікування хворих на ниркову недостатність. Це дуже тяжка категорія хворих. Їх у нас на сьогоднішній день лікується всього 77 хворих, а ще 135 хворих стоїть в черзі. Далі обговорили обласну програму, яка має на меті запровадити GPS у міському транспорті. Одна альтернатива скасувати це рішення, тому що крім того, що дорогого затягнули поставщика послуг, тільки місто Кіровоград за автобусні маршрути буде сплачувати ежемісячно більше половини нового автобуса великої міськості. Питання обговорювали понад півгодини. Депутати пропозицію не підтримували. Потім кілька разів повертались до її розгляду. Врешті голосували у поіменному режимі. І кількістю в 51 голос рішення все ж ухвалили. Підтримали народні обранці і прохання підприємства «Дніпро-Кіровоград». Комунальники планують взяти 275 мільйонів гривень позики у Світового банку. Станом на сьогодні в нас є розроблена інвестиційна програма, яка є схвалена Національною комісією та затверджена обласною радою в минулому році. На цей рік, на наступний рік там є передбачені заходи з енергозбереження, заходи по економію, по зменшенню витоків води, по встановленню приладів обліку та інші. Ще одне питання порядку денного – про преміювання голови облради. Щомісячний заробіток посадовця складається із 5 джерел. Заробітна плата нашого колеги вищого должностного ліця в органах місцевого самоуправління в області складає 14 128 гривень. Якщо взяти удержання, то у нього чистими на руки должно получаться 11 113 гривень і аж 26 копійок. Премії я буду отримувати і 2900 гривень буду направляти у дитячу лікарню для того, щоб зробити ремонт кожної палати. На сам кінець депутати проголосували за звільнення першого заступника голови облради Людмили Салоїд. Заяву на звільнення чиновниця написала сама, бо тепер працюватиме генеральним директором Кіровоградської «Укрпошти». Інна Примак, Анатолій Басистий, Ілля Зіронкін. День за днем.